Працює кожен на своєму місці. Втім, всі заради перемоги. У Чернівцях налагодили виробництво протитанкових їжаків. Їх виготовляють на одному з чернівецьких заводів. В хід йдуть залізничні рейки та старі металеві запчастини. До виготовлення, окрім заводів, долучилися й чернівецькі ковалі. Як відбувається процес та скільки вже встигли зробити, знають наші журналісти. Одна з найпростіших, але найефективніших перешкод для будь-якого транспорту – це так звані їжаки. Оборонний засіб вперше використано на чесько-німецькому кордоні в 1938 році. У 1941-му його вдосконалив генерал-майор технічних військ Михайло Горікер, який на той час був начальником оборони Києва і начальником Київського танкового училища. Друга світова війна закінчилася, але ніхто й не міг подумати, що потрібно буде знов згадувати про об'ємні шестикінечні зірки. Руками практики – це саме легше, що ми можемо робити. Це для нас – це мелочі. Чи навчає вас хтось? Ну, ми всі розумні, у нас є руководство, керівництво, сказали, як зробити, показали зразок, і ми рубаємо, паримо, роботаємо. Перші відправлення на заводі зробили для обласних блокпостів. Втім, у разі потреби обіцяють виготовляти конструкції для областей, де наразі точаться найзапекліші бої. На усю Україну, якщо треба буде, будемо виготовляти. Вже відправляли щось гарячі точки? Відправляли. Для створення одного протитанкового їжака використовують 6 метрів залізничних рейок. Їх розпилюють, складають за спеціальною схемою і вже потім зварюють. Якщо танк спробує наїхати на правильно зроблений їжак, той перекотиться під днище, і військова техніка піднімається. Гусениці втрачають щеплення з землею, і танк втрачає змогу з'їхати з їжака. Більше того, виступаюча балка може навіть пробити днище. Між тим, у Чернівецькій області протитанкові їжаки виготовляють не лише на заводах. До виробництва долучилися й ковалі, які кожен рік дарували чернівцям символічні подарунки. Втім, зараз всі свої сили направили на підтримку безпеки. Більшість з нас стикнулися з цим вперше. Тобто треба якось налаштовувати себе на перемогу і робити ті речі, які кожен може робити. Ковалі розповідають, більш ніж за тиждень встигли виготовити декілька буржуйок для українських військових, а також зробили 6 великих протитанкових їжачка, які віддали на потреби Чернівецької територіальної оборони. Ніхто не замовляв, абсолютно ніхто не замовляв. Це з товаришем добровільних, на добровільних засадах. Хлопці воюють, ми на цьому фронті воюємо. Наразі ковалі виготовляють спеціальні конструкції, які мають зупиняти колісний ворожий транспорт. Маленькі їжачки роблять з залізних арматур, а вже згодом з'єднують їх ланцюгами. Майстри додають, в цей складний час такі оборонні засоби виготовляють ковалі по всій країні. Один одного підтримуємо, немає значення, які це міста, чи це Маріуполь, чи це є Харків, чи це Львів, Франківськ. Тобто навіть товариш з Франківська приїхав до нас, він не коваль, але приїхав нам допомогти, бо тому що він відчуває, що потрібен він зараз. За словами майстрів, Чернівецька область вже забезпечена всіма необхідними елементами для захисту доріг від ворожої техніки. Тож буковинці можуть спати спокійно, адже тут ворог не пройде і не проїде. Мовчалі! Олена Крячко, Любов Копоть, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».